человеки, отвержен будет пред ангелами Божиими. Пам'ять прихованих мучеників Барських. В
Цей рік виповнюється рівно 100 років з дня їх мученичеської кончини. Це ті люди, які жили і духовно трудились в той сумний і непростий час. Більшість людей того часу втратили живу віру в Бога. Першочерговими стали матеріальні цінності і земні блага. Люди припинили шукати шлях до кращого небесного раю, а вирішили збудувати рай на землі. Бо деколи святій, а тоді об'ятий безумство державі, ширилися лозунги і переконання, що причиною різних труднощів і зубожілого життя бідності є царський режим і все духовенство взагалі. Люди повстали проти тих основ і звичаїв, на яких трималась Русь вже майже 1000 років. Різні революційні рухи завжди супроводжувала богоборча тенденція, що безумовно призводило до нечуваного насилля над людиною і руйнування основ життя. В епоху духовної катастрофи, революційної смути і громадянської війни церква продовжувала захищати євангельські істини в житті народу. Наслідком такої позиції церкви стали розправи над духовенством і репресії. Хвиля нечуваних звірств прокотилась по всій тогочасній державі, і їх жорстокість не мала меж. Саме цей важкий час, за наказом самого патріарха Тихона, Лубенський монастир очолює ігумен Амвросій, колишній благочинний московського Заіконоспаського монастиря. Спочатку літа 1919 року монастир почергово займали загони то більшовиків, то білогвардійців. Після чергового відступу білогвардійців з 1 серпня монастир захопив достатньо великий загін більшовиків. Як і в минулі рази, вони наказали ченцям звільнити житлові приміщення, продовжували грабити, відбирати харчі, худобу, знущались над святинями. Але цього разу їх невдоволення вже було спрямоване в бік самих ченців. Більшовики отримали свідчення про належність насильника монастиря до переправи добровольчих сил через річку Сулу. Згідно закону більшовиків та умов воєнного часу, таких людей належало безжалісно знищувати. Незважаючи на відсутність будь-яких доказів, ченців все одно звинуватили в допомозі денікінцям і, відповідно, у контрреволюції. Докази для нової влади були не потрібні, треба було лише знайти належний час для розправи. 18 серпня перед всенощною, в канун храмового свята Преображення Господнього, зненацька в обитель з'явилися кілька більшовицьких керівників. Вони наказали всім ченцям зібратися. Коли браття зібралися, більшовики оголосили, що всі вони, 25 ченців, арештовані, і дали їм наказ йти в супроводі солдат до лісу по дрова. Коли кожен ченців приніс по кілька оберемків дров, хтось з більшовиків сказав: «Досить, вистачить їм на кожного». Браття зробили для себе жахливий висновок, що їх хочуть спалити. Але з невідомих причин, після переговорів між собою, червоноармійці змінили наміри. Арештованих ченців під вартою погнали до Лубен, у військовий комісаріат. Настоятеля монастиря ігумена Амвросія повели в кабінет комісара Бакая, де він пробув більше години. З кабінету він вийшов засмученим. Було зрозуміло, що долю арештованих вирішено. Пізно ввечері арештованих ченців за наказом комісара під вартою повели до залізничного вокзалу, а потім швидко погнали по Пирятинському шляху. Коли ченці пройшли 5 верст, їх наздогнав загін кавалерії, ймовірно, під керівництвом самого комісара Бакая. Він дав команду розділити ченців на 3 партії по 8 чоловік. В першій групі залишився ігумен Амвросій. Він почав благати комісара пожаліти братів. Але до нього в притул підійшов Бакай і промовив крізь зуби: «Довольно вам морочить людей». Вистрілив в нього в притул з револьверу. Ігумен замертво впав на землю, і в ту же мить, після наказу Бакая «Виконавчий загін, шикуйся», солдати дали залп по решті ченців. 2 другі групи ченців вартові погнали далі.
а десь приблизно через версту розстріляли другу групу. Тих, що залишились, вдали далі і недовзі знову пролунали постріли. Але своїм промислом Господь зберіг життя деяким своїм чадам, з тим, щоб вони свідчили наступникам про цю жорстку розправу. З 25 ченців загинули 17 на чолі з Гумном Авросієм. Коли ж добровольча армія знову потіснила червоноармійців і зайняла Лубни, тіла вбитих ченців вже на наступну ранку були віднайдені військовими. Було складено слідчі протоколи і зроблено фотографування вбитих. Після проведення цих заходів тіла мгарських ченців поховали на території нинішнього Благовіченського скиту Мгарського монастиря. Пройшов певний час, і 8 травня 2008 року на засіданні Священного Синода Української Православної Церкви під головуванням Блаженнійшого митрополита Володимира було прийнято рішення про канонізацію мгарських мучеників. Також було затверджені іконописне зображення святих, тропар, кондак і день шанювання. 24 липня по старому стилі, 6 серпня по новому. 30 серпня цього ж року в монастирі відбулися урочистості з прославлення 17 мгарських мучеників, перечислених до лику місцешановних святих. Це була велика Божа милість і значна подія для монастиря. Кожного четверга ми молимося їм, читаємо акафіст, служимо божественну літургію поблизу місця їх поховання. Кожного року, 6 серпня, звершуємо особливе вшанування цих святих. Вони постраждали за віру і правду, були вбиті за Христа. Зараз вони наші молитвенники і ходатаї перед Господом в цей непростий час. Що нас чекає, знає тільки Бог. Але ми маємо приклад не таких далеких часів, як віруючі люди у своєму житті повністю довіряли Богу. Ці люди не турбувалися і не боялися завтрашнього дню. Все в житті монахи намагались бачити та сприймати як милість і любов Божу. Нам важко визначити, над ким більше проявилась милість Божа – над загиблими чи залишившимися живими монахами, які стали для нас свідками цих подій. За молитвами преподобних мгарських, дай нам, Боже, все в нашому житті бачити, як Твою любов і дивний промисел. Амінь. Вірою Господі сповідує, протиси в істину Христос, Син Бога живого, пришедший в мир грешний, спасти, от них же первый есть аз. Еще верую, как сие есть самое пречистое тело Твое, сие есть самая честная кровь Твоя, молюсь об Тебе, помилуй меня. Прости мне прегрешение мое, вольное и невольное, же в слове, же в деле, же в ведении, в неведении. Исподоби меня неосужденно, причаститесь о пречистых Твоих таинств, оставление грехов моих и в жизнь вечную. Аминь. Вечери Твои тайные дни, Сыне Божий, причастников нас прими, небо врагом Твоим тайну повемени, лобзание Ти дамы приводанное, к разбойники споведуем Тебя. Помяни нас, Господи, во Царстве Твоем. Да не всюду ли в осуждение будет нам причастие святых Твоих тайн, Господи, новое исцеление души и тела. Аминь. Боже, милости и
Люди всего православия, крепкое состояние, да.